Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста. Цей вислів вже багато років є моїм власним життєвим кредо. «Вераїтіки ейнто в мешех ісмага адам бемаса». І побачив я, що нема нічого кращого для чоловіка, ніж радіти ділами своїми. Бо хто приведе його побачити, що буде після нього? Або, як сказав інший авторитетний історичний персонаж, якщо б завтра був кінець світу, я б ще сьогодні посадив би дерево. Тож, панове, продовжуємо в міру сил та можливостей сіяти розумне, добре, вічне. Знаєте, коли народжується дитина, то в метричних свідоцтвах пишуть, де вона народилася, коли вона народилася, більш-менш точно, від кого вона народилася, але не пишуть, навіщо вона народилася. Я завжди сповідував думку, що людина народилася, щоб виконати Боже домашнє завдання, реалізувати свої таланти, свої здібності. Це, зрештою, виходить як найкраще, коли людина займається улюбленою справою, справою, до якої в неї є хист та схильності, і тоді вона радіє кожному прожитому дню. І тоді, за відомою формулою, якщо ви перетворили своє хобі на професію, то вам жодного дня не доведеться працювати. І я багато разів переконувався по життю, що навіть на зовнішності людини відображається, чи займається вона улюбленою справою, чи справою, якою вона гидує. А на цьому тижні на вищу посаду організації, від якої в першу чергу залежить майбутнє нашої держави, а саме Північно-Атлантичного блоку НАТО, призначили людину, яка, вочевидь, насолоджується своєю роботою і завжди вправно виконувала свої обов'язки, і саме завдяки цьому отримала прихильність не тільки своїх співвітчизників, але і громадян багатьох інших країн світу. Новопризначений генеральний секретар НАТО Марк Рютте, колишній багаторічний прем'єр-міністр Нідерландів, народився 14 лютого 67-го року. Його батько Ісак займав високий пост у Голландській Ост-Індії. Це колишня нідерландська колонія в Індокитаї. Мати працювала секретаркою, при цьому була із заможної родини. Марк був найменшою дитиною в родині. Цього дітей в Ісака Рютте було семеро. Від першої дружини Петронелли Ерманни Ділінг троє. Вона померла в 45-му році у японському концтаборі в окупованій Індонезії. І тоді, нагадаю, це була колонія Нідерландів, яку під час війни захопили японські війська. Згодом Ісак Рютте за протестантською традицією одружився з молодшою сестрою померлої дружини Ерміні Корнелії. Від цього шлюбу народилося ще четверо дітей. Наймолодшим був саме Марк. Він народився у Гаазі, куди перебралася родина Рютте 50-ті роки після того, як нова влада в Індонезії націоналізувала нідерландські компанії. Марк навчався у Лейденському університеті, який закінчив у 1992 році. З 1988 по 91 роки він очолював молодіжну організацію «Свободи і демократії», молодіжне крило Народної партії «За свободу і демократію». Після закінчення інституту протягом 10 років працював у харчовій компанії «Юнілевер». У 2002 році перейшов у сферу національної політики. Донедавна «Юнілевер» була найбільшою у світі транснаціональною компанією, виробником споживчих товарів, але позбулася цього статусу після об'єднання двох інших гігантів Procter & Gamble та Gillette. Під час парламентських виборів 2002 року Рютте працював у штабі Народної партії «За свободу і демократію». Згодом його призначили держсекретарем із соціальних питань та зайнятості. Після відставки уряду недовгий час був депутатом парламенту, а потім знову був призначений на цю посаду вже в другому уряді прем'єр-міністра Балкененде. З 2004 по 2006 рік працював державним секретарем з вищої освіти, науки та культури. Свого часу Рютте став героєм вірусних відео в соцмережах, які додали йому репутацію улюбленця країни та простої людини з народу. Так він власноруч витирав з підлоги в парламенті розлиту каву на очах жінок-прибиральниць, явно мігранток, проблема яких в країні стоїть досить гостро. Крім того, політик вперто використовував стареньку європейську Nokia замість американського айфону. Через Nokia Рютте в 2022 році потрапив навіть у скандал, оскільки
виявилося, що він знищував повідомлення на телефоні, щоб звільнити пам'ять пристрою, замість того, щоб їх архівувати, як того передбачав закон. Під тиском громадськості Рютте змушений був перейти на смартфон. Вже в статусі прем'єр-міністра він їздив на велосипеді на зустріч з королем Вільямом Олександром та на звичайному Saab за продуктом. Рютте має службове авто Audi, але не цурається сам вийти з автівки, щоб підняти шлагбаум. При цьому для пересування в межах міста надає перевагу саме велосипедам. Рютте за багато років у владі не був помічений жодного разу в корупції. Він досі живе в старенькій квартирі в Газі, що й десятки років тому. Їздить на старій машині та не боїться розмов з простими людьми, не цурається старих друзів. Він часто носить худі, джинси та конверси. Його легко можна зустріти в супермаркеті, перукарні, на ринку, у місцевій їдальні чи кафе в Газі, на пробіжці на пляжі з традиційним голландським бутербродом чи під час велопрогулянки. Марк Рютте не одружений та не має дітей. Олександр Берегінець в своєму телеграм-каналі наводить інші цікаві деталі з біографії новообраного генсека НАТО. Рютте 14 років очолював нідерландський уряд. Це абсолютний рекорд в історії королівства. Як вважають оглядачі, це відбулося саме за рахунок вміння Марка Рютте знаходити компроміси та уникати конфліктів. Незважаючи на свою зайнятість, Марк Рютте вже багато років раз на тиждень викладає історію в середній школі в Газі. Він також чудово грає на фортепіано та регулярно відвідає оперу. За спритне врегулювання політичних скандалів Рютте отримав прізвисько «Тефлоновий Марк». На посаді голови уряду він відзначився тим, що майстерно керував громіськими коаліційними урядами, зокрема й не допустив приходу до влади крайні правих, які перемогли на недавніх нідерландських виборах. Він зрушив уряд праворуч під час міграційної кризи в Європі. Він зберіг стабільність економіки під час фінансової кризи. Він заробив репутацію жорсткого переговорника, виступивши за заходи жорсткої економії та економічні реформи в Південній Європі, що постраждала від кризи 10-х років. Він відіграв значну роль у формуванні міграційної політики Європейського Союзу, спрямованої на обмеження потоку біженців із Туреччини та Тунісу. Він ініціював блокування експорту до Китаю літографічних систем виробника чіп-обладнання ASML, необхідних для виробництва мікропроцесорів. За час прем'єрства Рютте встиг попрацювати із Трампом і з Байденом. У лютому на Мюнхенській конференції з безпеки він закликав європейців перестати чіплятися до Трампа, а натомість діяти у своїх інтересах, зміцнюючи збройні сили та виробляючи більше боєприпасів для України. Цими словами, він підтримав вимогу Трампа до країн НАТО збільшити витрати на оборону до 2% ВВП. У 23-му році нинішній глава США Байден заявив, що добре знайомий з думками Рютте і на посаді генсека НАТО хотів би бачити саме його. З самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну нідерландський прем'єр підтримує нашу державу. Більше того, допомога нам, за словами самого Рютте, була однією з причин, чому він вирішив боротися за крісло генсека НАТО. На ставлення Марка Рютте до путінської Росії сильно вплинув теракт з малазійським Боїнгом. Тоді загинуло 196 нідерландців. «Він не зупиниться в Україні, якщо ми не зупинимо його зараз», заявив Рютте про Путіна і Росію влітку 22-го року в ООН. «Ця війна не лише України, йдеться про підтримку міжнародного верховенства права». Він також описав Путіна як холоднокровного, жорстокого і нещадного. За 2,5 роки повномасштабної війни Нідерланди під керівництвом Рютте зарекомендували себе як надійний партнер України, взявши на себе ініціативу щодо постачання літаків F-16. Також королівство виділило Україні 4,35 мільярда військової допомоги. Це п'яте місце серед союзників. П'ятий президент Петро Порошенко, привітавши Марка Рютте з обранням на посаду генерального секретаря НАТО, зазначив: «Це справді надихаюче рішення, за яке багато хто в Україні щиро оболював. Зі свого власного досвіду у спілкування знаю, що Марк Рютте досконало володіє українською проблематикою та особисто підтримує нашу державу.
До цього часу, згадую, як разом з Марком боролися за ратифікацію угоди про асоціацію з ЄС у складних умовах негативного референдуму у Нідерландах. Віримо, що з його лідерства підтримка нашої держави з боку Альянсу і далі посилюватиметься, і ми разом продовжимо наближати нашу неодмінну перемогу та членство України в НАТО. Тож, панове, сподіваємося, що нова посада талановитого політика Марка Рютте, та посада, до якої він щиро прагнув, надасть йому можливість не тільки реалізувати його таланти та здібності, але головне – допомогти Україні в її боротьбі з найпідступнішим, найжорстокішим ворогом людства. Тож, панове, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.